Вітаємо вас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. Як завжди у цій порі – духовно-просвітницька передача «Духовне джерело». Черговий випуск проведу я, журналістка Ольга Палош. А поспілкуємось ми нині з протоієреєм Василієм Юриною, референтом архієпископа Феодора. Вітаю вас, отче, в нашій студії. Також вітаю. Темою нинішнього ефіру ми обрали проблематику, що стосується більшої частини вірників – труднощі молоді в церковному просторі. Те питання, яке торкається не тільки безпосередньо молодих людей, а їхніх батьків, духовних наставників і, звісно ж, священного началя. Подеколи, так як і в кожній сім'ї, в церковному середовищі бракує банальних, однак тих складових, які допомагають молоді відчувати себе потрібною і корисною для церкви, а саме уваги і підтримки. Знайти своє місце в церковному просторі не так-то і просто, адже у кожного храмового приходу є ряд важливих завдань і обов'язків. Це і будівництво, і вирішення приходських питань, і звершення треб, і ще багато чого іншого з категорії надважливе. При цьому ж всьому ненастоятелеві храму лежить іще основне завдання – це взаємодія з молоддю та дітьми, аби можна було їх берегти від різних викликів і чинників сьогодення. Непоодинокі випадки, на жаль, коли діти з віруючої родини не виявляють бажання жити церковним стилем життя. Причин для цього є безліч, однак найголовніша – це відсутність мотивації і розуміння, для чого все це потрібне. Отець Василій, мабуть, розпочнемо нашу сьогоднішню розмову із засмисловим наповненням дуже обширного насправді, із найпершого основоположного елементу, що формує в майбутньої молодої особистості бажання жити релігійним життям. Це, звісно ж, виховання, що має закладатися ще з дитини. Які можете виокремити основні помилки у вихованні дітей батьками? Як правило, ми хотіли би із своїх дітей повторити себе. І дуже багато рис, якщо ми не знаходимо, які згодні з нами, ми цьому якось протидіємо. Але насправді і священник, і батьки – повинні розуміти, що не стільки потрібно в дітях повторити себе або їх зробити схожими на нас, скільки допомогти їм їхній особистий талант, даний Богом, здібності їхні розкрити. І тоді це вже буде досить велика успішність в цьому питанні. Інша річ, що дуже до багатьох речей ми приходимо формально. І цей формалізм, він знищує ту реальну нагальну потребу, яка є в людині. І ми прекрасно розуміємо по собі, навіть коли ми виростали в церковному просторі, в ті чи інші роки у нас одні питання, потім вони зовсім інші. І якщо ми своєчасно не отримали на них відповідь, ми не хочемо йти знову до тих же відповідачів, якими задавали ті питання, коли вони не своєчасно або не так дали нам на них відповіді. І насправді дуже багато різних проблем в плані виховання є, але ці самі основні, коли ми не вміємо виокремити і підійти до дитини якраз з її особистими проханнями і дати повномасштабні відповіді. За браком коштів деколи, за браком часу, точніше, ми про це можемо говорити. Інколи діти занадто зацікавлюються і дуже багато питань. І ті питання, які вони задають, і хотіли би почути на них відповіді, не всі з них головні. Не вміємо виокремити. І інколи не сприймаємо всерйоз цих питань. І хороші питання якраз залишаються поза нашою увагою. І насправді дійсно потрібно своєчасно давати на них відповіді. І одна справа, коли діти маленькі, там, наприклад, дошкільний період, зовсім інша справа, коли діти підростають. Дуже важливо своєчасно відділяти етапи розвитку дитини. Бо одна справа – це дитина до 3 років, інша справа – до 5. І там навіть інколи місяці грають роль. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ми дитину віку 8 років дамо в перший клас, або навпаки, 6 років в перший клас,
це може бути зовсім недоречним. І той формат спілкування між дітьми може бути дуже знехтуваний і втрачений повноцінний такий напрямок. І тому от ці основні речі, про які би хотілося сказати, але є і інші речі. І це вже по кожному, як кажуть, окремому питанню можемо говорити. І все ж таки ще раз на цьому наголошу, щоб було особистий підхід. Бо якщо в вашій сім'ї не одна дитина, а різні діти, вони зовсім по-інакшому будуть підходити і зовсім в іншій віковій категорії до тих чи інших питань. І вміти знайти в собі терпіння, вислухати їх і дати ту відповідь, яка буде корисна нашим дітям, якраз саме для повноцінного життя. Для підлітків є гострий момент, коли батьки змушують їх долучатися не тільки до участі в богослужіннях, а й таїнствах, зокрема сповіді і причастя. А в декого з дітей це викликає величезне обурення, супротив, а дехто, аби догодити просто батькам, здає так звану контрольну роботу. Без будь-яких внутрішніх почуттів приступають до цього таїнства і таким чином не отримують від цього ніякої користі. Що в цьому випадку робити? Ну, потрібна поступовість. І ми чуємо про те, що якраз християнське життя в перекладі з грецького – це є вправи. І ці вправи поступово якось давати дитині. І до тої ж сповіді, якщо ви якийсь певний період зовсім ніякої участі не брали і дітей не приводили до цього, то буде важко в якийсь короткий період повністю дати їм абсолютне знання про це. Поступово їх привчати, причому привчати розумово і пояснювати, для чого це робиться. Причини наукові, причини релігійні, причини психологічні, історичні до тих якраз дій, які ви намагаєтеся їм дати. І якщо дитина поступово буде чути ці речі, якщо не тільки ви вчите їх молитвам, і вони як попугайчики їх повторюють, і ви радієте з цього. І вони, поки маленькі, вони це роблять прекрасно. І поки ви тримаєте їхню руку у себе в руці, все у вас добре йде. Але потім, коли дитина спокійно вирве ту руку, і ви вже не можете якось протидіяти, ви вже тоді б'єте на сполох. Потрібно своєчасно, дивлячись на вік дитини, готувати до таїнства сповіді, до причастя, пояснювати зміст тих чи інших молитов, зміст тих чи інших таїнств, і пояснювати, що не все тільки так, як ти читаєш в книзі. От такі-такі можуть мати крайності ті чи інші напрямки. І якщо дитина буде від вас чути такі пояснення, вона зовсім по-інакшому буде сприймати церковне життя. І ми про це розуміємо, але в дуже багатьох сім'ях багато часу втрачено. Навіть в сім'ях священників ми це спостерігаємо, що інших дітей вчимо, а свої діти в цьому плані обділені. Якраз через те, що не встигаємо своєчасно звернути увагу. Дуже багато батьків нам говорять про те, що хотіли би з дітьми поговорити на якісь хвилюючі теми і не знаходять часу, щоб діти вже сприйняли це всерйоз. А потім, коли вже діти вже обізнані не від батьків, ужасаються про те, що не встигли своєчасно про це порозмовляти. І отак і в духовному плані. Ложка, вона корисна на обід, а не після обіду або до обіду. І так і тут. Чимало батьків, які стикнулися з проблемою відвернення дитини від церковного життя, проходять свій особистий шлях переосмислення цієї проблематики. Ось мої знайомі поділилися зі мною думками, що як би не хотілося щось самим змінити і втрутитися в цю ситуацію, все ж краще довіритися Божому промислу, який дитинку у свій час приведе до Господа через різні особисті переживання. Як ви вважаєте, як священнослужитель, даний підхід правильний, коли ви відпускаєте все на Божі руки? Ой, це дуже таке питання непросте, але ми чуємо від святих отців таку пораду. Віра в істину спасає, віра в неістину губить. І просто опустити руки і чекати, що воно саме собою стане на своє місце, не варто. І ми знаємо про такий гріх, як надмірне сподівання на промисл Божий в своєму житті. Є та частина життя, яку ми особисто маємо провести. І ніхто не почує нас так, як близькі нам люди.
Хоча ми прекрасно всі бачимо, що в якийсь період ми наблюдаємо своїм дітям, і вони охоче почують ті чи інші істини від близьких нам людей набагато швидше, ніж від нас. І для того якраз є хресні, для того є родина, друзі, які би ті чи інші питання могли за вас це припіднести вашим дітям. І мати набагато кращий успіх могла б сім'я в цьому випадку. І тому будьте уважні, спостерігайте, як і коли деякі речі дійсно приходиться вже коли в дорослому віці, коли вже ви не можете ніяк вплинути на своїх дітей, приходиться вже смирятися. Ну, але не втрачайте цього періоду, поки ви можете впливати на своїх дітей і маєте впливати. Коли вони вбачають у вас безпосередньо авторитету орієнтування на життя. І це золоті часи для батьків. Дуже важливо не втратити зв'язок з своїми дітьми. І не намагайтеся завжди їх сприймати як тих, хто чогось не розуміє, що вони ще занадто малі. Вони і в 5, і в 7 років на ті чи інші питання можуть дати дивуючі вас відповіді. І тому давайте такі питання навіть не по рокам своїм дітям, як вони на них реагують. І через деякий час знову дайте на них. Ви прекрасно порозумієте, що це все зовсім інакша людина, зовсім з інакшими поглядами і підходами до життя. Майте це на увазі. У той же час дуже жаль, але є такі сім'ї, де один із батьків підтримує церковний стиль життя дитини, а інший навпаки проти. І вже виступає тоді проти свого партнера. Складна ситуація, адже дитина могла би бути долучена до Бога, але бачить, що, наприклад, батько проти цього. І тоді вже як авторитет бере приклад і відходить від церкви. Дійсно, не просто, коли сім'я, як той в басні Крилова, лебідь, щука і рак, бажано мати якусь одну направленість. Але ідеальних речей не буває. Ми прекрасно розуміємо, що у нас протиріччя бувають не раз і не двічі. І дуже бажано, щоб діти не бачили тих протиріч, або щоб вони клином не сходилися при них. Щоб ми ці всі моменти, які нам здаються непорозумілими на якийсь період, щоб ми їх обговорили окремо без дітей і потім все ж таки мали якусь одну думку. І в кінці кінців релігійний напрямок, він дуже непогано впливає на людину. Інша справа, коли він якийсь нездоровий або фанатичний. Так, в цьому плані можуть протидіяти один іншому, але знову ж таки, дуже обережно, щоб це не мало крайніх форм, щоб діти бачили розбрат в сім'ї, і це ще більше на них вплинуло, ніж зовсім якісь відсутності релігійного напрямку. Бо дійсно ми можемо бачити такі моменти, що краще в якийсь період помовчити про це і чекати, щоб і дитина була в більш зрілості і змогла сприйняти ці істини. Поки що виховувати їх в хорошому, людяному направленні. Вони багато бачать літературних прикладів, життєвих прикладів, які ведуть до людяності. А з часом цю людяність можна направити в релігійний осередок, і що принесе хороші плоди. Парадоксально, але в той же час, коли дехто мріє, аби чадо вело церковний стиль життя, є сім'ї, які дуже проти так званого релігійного фанатизму, як люди часто називають церковність. Дехто не розуміє, для чого вести якесь активне приходське життя дочці чи сину, і таким чином забороняють взагалі ходити до церкви, до храму. Ну, може, хтось бачив якийсь нездоровий приклад, дійсно, реально, і не хотів би бачити своє чадо в такому напрямку, коли чадо нехтує своїми батьками, а йде за тими порадами, які дають ті чи інші духовні наставники. Коли вдома робити нічого не хоче, бо йому чи їй потрібно на службу йти, чи ще якісь інші речі. Ми зустрічаємо такі цікаві моменти, що жінки питають духовників в минулому, відомих духовників, як бути, якщо мій чоловік не поститься, як мені бути. І вони відповідають, робіть їм ту їжу, яку вони вас просять. Якщо вони не живуть цим життям, будь ласка, формуйте поки що загальнолюдяні відносини. Питають їх, що робити, якщо нас не відпускають до церковного життя. Потерпіть, якщо це об'єктивні якісь такі напрямки, потрібно щось зробити вдома, і дійсно до цього готувалися якийсь період, ну, майте стриманість.
І доходьте до того, щоб була згода на ваші молитовні напрямки. І тут завжди є крайності. Бережіться від крайності. Якщо ви бачите, що ваше чадо перестало обманювати, якщо воно йде хорошим напрямком, навпаки, підтримайте його в цьому напрямку релігійному. Якщо ж ви бачите, що негатив йде через те, що воно буває в тих чи інших осередках релігійних, ну тоді я б теж протидіяв цьому. І все впізнається в порівнянні. Дуже важко про щось говорити. Ми звикли оцінювати світ, як ми бачимо. Але ж є дуже багато хороших бачень, набагато кращих, ніж наші. І тому не бійтеся, щоб чадо виходило за межі своєї сім'ї і черпало інші погляди на світ. Дуже бажано, щоб вони були розумні, ці погляди. І це принесе користь і вашій сім'ї. Так що майтеся на увазі. У Мукачівській православній єпархії діє низка молодіжних братств з благословення правлячого архієпископа Феодора. Хотілося б внести певну ремарочку до попереднього озвученого питання, що учасникам цих молодіжок доводилося проходити через різні абсурдні ситуації, коли батьки забороняли їм відвідувати зустрічі через побоювання, що їхню дитину можуть завербувати у такій православній секті. Навіть буває так, що ось люди, які ходять до церкви, і дитина ходить, але все рівно не допускають дитину, щоб вона щось не робила. От саме при храмі. Чим це можна пояснити, якщо вже навіть люди церковні цього не розуміють? Ну, прямі приклади. На початку 2000-х років, коли ми формували наше Мукачівське молодіжне братство на честь преподобного Сергія, то деякі діти дійсно приходили, інші їх однодітки приводили їх до нас, і в кінці кінців, коли там один чи два рази вони там побували, батьки вже питають, куди ви направляєтеся. Кажуть, ми йдемо в братство. І в 90-х роках, всередині 90-х років, біле братство відоме, сумнозвісне відоме. І вони вже коли чули, що братство, навіть православне, вони дійсно боялися. Я знаю декілька сімей, в яких і батьки глибше оцерковилися якраз через те, що в свій час я хочу подивитися, що це за братство. Прийшли дійсно з таким з недовір'ям і такі компромативні питання задавали священнику. І священник відповів на ці питання, їм це сподобалося. І вони потім не тільки дітей відпускали, а й самі бували там. І це надало їм можливості глибшого, скажімо так, реального церковлення. Адже та частина життя духовного, яка проходить в храмі, це свого роду вже самостійна робота, контрольна робота. Але ж до цього часу потрібно себе приготувати. І оці всі відвідування таких спільнот, коли є можливість священником поспілкуватися не на богослужбові теми, хоча і це не відкидаємо, а на ті теми, які нас реально турбують. І коли ми чуємо проповідь священника, він же не зупинить конкретно цю проповідь і почне говорити адресно до тільки до одної людини, а, як правило, говорить загалом повчальні такі хороші речі. І тут же, коли приходимо на ці спілкування, от як наше молодіжне і інше молодіжне братство, і коли ми побували на запрошення в інших районах у священників, і коли вони побачили, чим займається молодь в Мукачеві, коли переченці побачили в Ужгородці і Шавляни на те, як молодь гуртується в церковній атмосфері поза межами богослужіння, їм це сподобалось. І тому зараз ми маємо на теренах нашої єпархії вже більше 10 молодіжних таких угрупувань, які досить на хорошому такому напрямку воцерковлюються. І в свій час теж ми формувалися, щоб якісніше розуміти, для чого звершуються ті чи інші речі. Ну, адже в багатьох дітей не було можливості почути відповіді, або, як зараз в більшості є інтернет, і має можливість почути, побачити історію набагато глибше, ніж це було раніше. Приходили, спілкувалися, поглиблювали свою дружбу, знання релігійне. І так от потихеньку йшли, скажімо так, в церковному просторі, маючи успіхи певні. А яким чином тоді можна дівчині чи хлопцю уникати конфліктів із батьками, які їх не розуміють? Як можна віднайти це порозуміння таке бажане? Ну, в першу чергу, треба розуміти, що йти не на конфлікт, а на контакт. І якщо дитина дійсно покращує свою сторону життя, я думаю, що любі батьки тільки за. Якщо ж навпаки, йдуть погіршення.
І тут якось запросити навіть тих же батьків, запросити, будь ласка, тату, мамо, прийдіть, подивіться, чим ми займаємося, хто нам викладає ті чи інші знання. І це, як я на цьому прикладі, який я привів, конкретно одна сім'я мала такі відношення до братства сумнівні. І потім це навпаки переконало їх, і вони з великою участю віднеслися до цих зібрань і допомагали якісно, і коштами, і своєю особистою участю. І це було настільки прекрасним прикладом позитивним для багатьох. Я пам'ятаю, теж свій час дуже радувався за тих молодих людей, своїх однолітків, де батьки таку участь проявляли, їздили з ними в паломництво. Наприклад, в нас в сім'ї цього не практикувалося. На ці зібрання, які ми проводимо, коли приходять не тільки батько, мама, а коли навіть і цілою родиною приходять, це має свої позитивні наслідки. І дуже бажано, щоб спілкування в сім'ї було повним, і батьки цікавились дітьми, і дітям не було якоїсь такої крайньої направленості на те, як реагують батьки на те, чим вони займаються. І якщо ти дійсно займаєшся доброю справою, доведи це. І це буде мати хороші напрямки. Перейдемо до обговорення такої важливої ланки долучення молоді до церковного простору, як саме значення священика або ж настоятеля храму, який відвідує молода людина. Знаємо, що на духовній особі лежить велике навантаження різних обов'язків. Це можна пояснити і суб'єктивними причинами, і об'єктивними виправдати. Однак, як би не було, якщо священник зводить на нуль будь-які пориви хлопця чи дівчини щось якось мати активну участь на його приході, все, тоді можна казати, що людина втратила будь-який інтерес до церкви. Маємо таких прикладів маса. У нас якось так приходить дуже тісно сформовані, і священник, і ті люди, які навколо нього формуються, дуже тісно погружаються в богослужбове життя. І ці всі тексти богослужбові не мають специфічне направлення. І дуже болісно реагують, коли з сторони от молоді люди приходять і намагаються війти в це коло, і їх дозволяють ці можливості. Взагалі якась участь в богослужбовому житті для багатьох молодих людей закінчується плачевно, тому що вони не підготовлені, а від них вже вимагають того, щоб вони були готові. Так от якраз дійсно велика відповідальність лежить на священнику і на церковному притчі, як це говориться канонічною мовою, щоб не відігнати людей, бо деяких молодих людей Господь тривалий період приводить до себе, а священник може їх відігнати через своє таке неабияке зверхне ставлення до цього. І попри те, що чужих дітей не буває, це для священника має бути догмою якоюсь. І ті, хто до нього приходить, це ж його майбутнє паства. Потрібно дуже з певною увагою до цього віднестися. І якщо ти не маєш цієї можливості, залучи тих людей, вчителів, адже безпосередньо на кожному приході є певна кількість вчителів, і зробити ці зустрічі посередньо через тих вчителів, щоб вчителі могли привити якесь церковну направленість, скажімо так, з свого погляду, щоб вчителі стали мостом між священником, бо не обов'язково, що священник, який прийняв священницьку посвяту, що він зразу буде мати педагогічні здібності або надздібності. А інколи якраз такі і потрібні для того, щоб деяких дітей привести в добрий напрямок. І на цьому шляху дуже багато різних є перепон, перешкод. І все це якось старатися розуміти. Добре, коли в місті є багато священників, є можливість, якщо в одному районі ти знаходишся і подобається священник іншого району, можеш підійти. В селі це набагато складніше. Ну, тут вже якось долучатися і брати участь самим батькам, і радити тим же священникам, що от ми би хотіли так і так. От є в нас такі вчителі, які мають релігійний хист, давайте їх будемо долучати. І не тільки священник, хоча він і керує приходом, не тільки священник має мати безпосереднє відношення до виховання наших дітей, а і всі ми в общині. І часом чуєш від батьків настільки прекрасні поради, до яких би сам ніколи не додумався. І це наша спільна справа. Виховання наших дітей – це спільна справа, і за яку ми відповідальні перед собою і перед Богом.
і в сьогоднішньому, і в майбутті. І цим треба користуватися. Одним із визначних рис молоді у всі часи – це була певна гарячковість, максималізм. І, звісно ж, кожному доводиться проходити через період неофітства. Знаємо, можемо навіть із власного досвіду констатувати, що це досить такий болючий період. Як його зробити максимально безболіснішим? Теж намагатися контактувати, а не конфліктувати. Ми якось приводимо такі цікаві слова із Апокаліпсису. Це книга, яка рідко використовується на богослужінні, але там є дуже цікаві слова. І говорить ангел представнику із одної з церков: ти не холодний і не гарячий, і ти будеш відкинутий від спілкування. І якщо б ти був гарячий, я б тебе остудив. Був би ти холодний, я б тебе підігрів. І якщо це, наприклад, незадоволення людиною молодою тих чи інших напрямків релігійного життя, і просто обурення йде, і немає ніякого контакту, ну тоді буде важко до чогось дойти. А якщо все ж таки людина приходить і дає зауваження: «Отче, мені не подобається те і те в церкві, мені не подобаються такі-такі питання, така і така реакція на них, поясніть мені». І священник має або сам дати відповідь, або адресувати до тих, хто дасть компетентну відповідь. Бо дуже багато таких молодих людей, гарячкуватих в своєму житті, коли були направлені до хороших духівників, вони переінакшили своє життя, вони переламали своє життя в діаметрально протилежному напрямку. Тобто можна просити священника побесідувати, наприклад? Дуже бажано це робити, адже ми про це знаємо прекрасно, що деколи батьки вичерпують себе на те, щоб впливати на своє чадо. Особливо тоді, вже, коли діти вже більш дорослі, ми завжди сприймаємо їх як дітей і намагаємося їх звужувати в колі їхнього напрямку і діяльності. І священник зовсім інакшими очима подивиться на ваше чадо і зможе допомогти в тих питаннях, на які вже батьки вичерпали свої можливості. З вашого священницького досвіду хотілося б почути, що може відштовхнути молоду людину від церкви. Адже маємо дуже багато випадків, коли молоді люди ходять до церкви, а потім у певний момент перестають. І, мабуть, це є певне несприйняття оточення. Дивіться, ми чуємо такі прекрасні слова або запитання. Що зробити для того, щоб не розчаруватися? Не потрібно очаровуватися і розуміти, що, ну, в першу чергу, це зверхносне таке відношення або молодої людини до церкви, або представників церкви до молодих людей. Щоб було більш поглиблене це ставлення і до кожного питання особисто. Спромогтися знайти часу і почути це питання, навіть молодого такого, скажімо, революціонера почути і дати відповіді на ті питання, які турбують цю людину. І якщо вона почує хороші, змістовні відповіді, вона не відійде більше від вас. Вона буде їх задавати. І допоки ви можете їх вести, ведіть їх. Якщо ви бачите, що це вже не ваша ланка, не ваша лінія, не ваш рівень, адресуйте до тих, хто між тими священниками теж є, які мають середню освіту, мають спеціальну або вищу освіту. От вже відповідно, дивлячись по тих питанням, які діти задають, і от так і старатися на них відповідати. І не боятися цього, адже дуже багато молодих людей, які зараз не сприймали ті питання, ні від своїх батьків, а навіть від інших людей. І прийшов час через терпіння, через молитви родичів і тих священників, вони спромоглися дорости до того, щоб почути ті чи інші відповіді. І як церква має бути готовою і вичекати, коли підросте той же самий семінарист і стане в міру хорошого священника і його жінка, щоб вона все ж таки, щоб вони устоялися і виросли не тільки фізіологічно, але й духовно. І так і нам всім потрібно дочекатися, щоб ми були готові почути ті відповіді, які надаються, і бути готовими їх сприйняти. Часом можна стати свідком ситуації, коли молодь в храмі вичитують, можна так сказати, тобто дають зауваження.
Причин для осуду є чимало. Це і носіння хустинки, тому що десь не прийнято, носіння штанів, шортів, не такий розріз на спідниці, яскравий манікюр. Все це, звичайно, неприємно вислуховувати і певним чином дає своє таке абсолютно недобре відчуття у молоді. Чи має значення зовнішній вигляд, якесь архіважливе значення для благоговійного спілкування з Богом? Чи, наприклад, якщо людина ось просто проходить повз храм і зайде до храму з цією метою, аби помолитися щиро, а такий має вигляд? Неадекватний. Так, в якомусь плані ми маємо сприймати людей такими, які вони є, в будь-якому випадку. І інколи батькам чогось дуже не хочеться, і діти, бачачи це, і деколи, коли нездоровий підхід до виховання, наперекір батькам виконують те, що батьки не хочуть. І в плані церковному, коли людина приходить, заходить в церкву, і вона вже прийшла, вона вже ставиться неабияк до церковності і хоче почути відповідь на турбуючі її питання. І як, в якому вигляді вона спочатку не прийшла, потрібно прийняти ту людину і не відкинути. І дуже багато по цьому питань було і відповідей, що хай не вплутуються люди церковні, хто там стоїть біля підсвічника чи продає свічі, і не роблять якихось різких, чітких зауважень стосовно вигляду тих чи інших людей. Адресуйте їх священникам. Священник, як пастир, душпастир, він має розуміти, що ми не можемо втрачати нікого із тих, хто до нас прийшов. Як Господь каже, що тих, хто прийшов до мене, я не відкину. І так і священник має уподобатися Христу і спромогтися, або намагатися спромогтися, дати людині відповіді на ті питання, які в неї є в теперішній період. Коли вона стоїть на роздоріжжі, коли інколи приходиться стикатися з тим, що люди в такому неадекватному вигляді, як ми їх називаємо, хоча на межі їхнього життя, можливо, це зовсім не так. Коли вони стоять на такому роздоріжжі життя або смерті, і вони приходять за останньою апеляцією, що їм скажуть? І якщо їх просто відігнати, тому що вони прийшли без юбки, там, в шортах чи якось там розкрашені, ми можемо згрішити перед Богом дуже сильно, відігнавши їх або втративши тих людей. І це величезна відповідальність перед Богом за таких людей. І Господь і сам каже, я не прийшов заради тих, хто здоровий, а заради хворих. Я не прийшов заради тих, хто не потребує покаяння, а якраз для тих, хто грішний. І ми всі грішники, а грішники грішника мають співчувати і розумно відноситися до тих потреб або життєвих, скажімо так, періодів, які бувають у людей. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що темою нинішнього ефіру є труднощі молоді в церковному просторі. А спілкуємось ми нині з протоієреєм Василієм Юриною, референтом архієпископа Феодора. Буває так, що молоді люди роблять щось для храму, наприклад, своїми талантами. Хтось, наприклад, готує якісь квіткові композиції, хтось співає, хтось іще щось, кожний по своїх даруваннях. І ось, спілкуючись із ними, можна таку виділити, виокремити думку, що не так це і просто, насправді. На шляху до цього всього, до поставленої мети, є різні випробування, перепони. І хотіло би щось робити, і важко в той же час. Як тоді можна це все долати? Яким чином? Господь же говорить, що тим, хто хоче до нього йти, завжди будуть мати перешкоди на цьому шляху. І те, що легко приходить, легко і втрачається. А те, що дається важким трудом над собою, це має неабиякий потім і результат. І ми чуємо в Святому Письмі, що Царство Боже береться силою. І частенько ми робимо помилку, коли ми про себе маємо якусь думку, що ми найкращі, що у нас все найкраще виходить. І в церковному осередку потім приходиш і тобі підказують, що можна ще краще зробити ту чи іншу річ. І якщо людина дуже занадто переоцінює свої можливості і дуже гордо себе оцінює, вона не зможе витримати критики сторонньої. І мати на увазі, що деколи ця критика може мати дійсно розумні і хороші доводи. Інколи ця критика не дуже здорова. І мати це все на увазі, що церква – це не осередок
тільки святих людей, які живуть на цій планеті. Ні. Це спільнота каючихся грішників. І це лікарня. І ці в лікарні кожен хворий по-своєму. Хтось руками хворий, хтось на голову хворий, хтось душею хворий. І людина, відчуваючи те, що вона хоче бути з Богом, вона приходить і намагається вилікуватися. І мати це на увазі. І тоді ти розумієш, що ті чи інші зауваження, вони мають свої такі, скажімо так, педагогічні напрямки. І врешті, коли ми чуємо тексти священного письма, які прочитуються на богослужіннях, говориться там слідуючі такі цікаві характеристики. Не роби зауваження людині нерозумній. Вона тебе не порозуміє, і це їй буде дуже важко сприйняти. Зроби зауваження людині розумній, і вона тебе полюбить, і кращою стане. І коли нам роблять зауваження, майте це на увазі, що якщо ми вважаємо себе людьми розумними, не нехтуйте зауваженнями. Прийміть їх, оцініть, і не один, і не два рази. І якщо це дійсно зауваження тактовне, точніше, навіть якщо воно не тактовне, якщо воно стосується вас, прийміть це, смиріться, і будете мати успіх. Якщо ж щось інакше, Господь вас береже від того. Не бійтеся, поспілкуйтеся з тими чи іншими братами, сестрами або духовниками, які вже мають якийсь в цьому плані досвід і успіх. І тоді менше проблем буде на духовному шляху вашому. Ви, до речі, відзначили, отець Василій, що молодь дуже болісно сприймає будь-яку критику. Ось, і так буває, що в кінцевому результаті якоїсь доброї справи можна почути відгуки інших. Наприклад, оцінювання, що і навіть деколи як докори, що ти це зробив для власного піару, аби засвітитися і тому подібні речі. На це все не потрібно звертати уваги чи як? Ну, ніхто не знає, що є в людині насправді, крім Бога і самої людини. І ми вже самі маємо себе перевірити. Нам же ці зауваження, як лакмусові папірчики. Чи є в нас та речовина гордості, самоуправства, якось виділити себе, сказано, пропіарити. І ти себе провіряєш і відповідаєш, що от, ну, я намагався робити як краще. Може, це і має якісь там вигляди не дуже коректні, але от хотілося от в такому напрямку подати. І люди, чуючи вашу відповідь, можуть мати оцінку про вас. І не бійтеся випробування ваших добрих справ. Бо так і має бути. Так і пише Святе Письмо. І Господь говорить про це, що всякої добрій справи має бути випробування. Або до того, або після того. І навіть говориться про скорботи, які обтяжують людину після добрих справ. І тому не бійтеся. І ми, кожен із нас, помічали за собою, що коли ми в свій час приходили в церкву, ставили свічечки, і не тільки позитивні моменти в нашій душі були, а вкрадувалися такі речі, що от я ставлю свічку, а мої однолітки цієї свічки не ставлять. От я ж, напевно, краще від них там. Або от я читаю Святе Письмо, а хтось не читає. Я от читаю молитву перед їдою, а хтось її не читає. І не боятися цих провірок, скажімо так, нашого, скажімо так, правильного напрямку життя. А навпаки, бути відкритими до них і дай мудрішому повчання і мудріший стане. Це стосується безпосередньо цього питання. Чимало учасників молодіжок відзначають таку проблему, як міжособистісна взаємодія. Тобто при спільній роботі хтось відмовляється підтримувати ту чи іншу ідею. Теж є певні випадки таких проявів і гордості, хтось хоче, не хоче підчинятися іншому. Як з цього всього можна вийти і зарадити цьому? Євангеліє є для нас прикладом і еталоном людяності. І дуже бажано не тільки чути, якої думки про ті чи інші наше звершення люди, а що нам говорить Господь в Откровенні. І тоді набагато краще реагувати на ті речі, які бувають. Бо дійсно хтось по гордості, дійсно хтось ще тільки на початку духовного шляху і намагається зовнішніми такими ознаками якби видавати своє духовне життя. І для когось це і непогано на якомусь періоді становлення життя церковного, духовного. Потім поступово бачить, що за цими речами є інші, як ті ж самі заповіді старого заповіту, де говориться «не вбий». Але апостол Павло говорить, що це для нас навіть і стидно і говорити про ті речі. Господь нам говорить, що навіть думки не прийми,
щоб когось вбити. Це зовсім інакші якісні і характеристики. І для когось ще старий заповіт, навіть ті, хто вступає на шлях церковного життя. І хай не боїться цього, а поступово хай зростає. І як дітки маленькі спочатку використовують м'яку їжу, а потім сильнішу і твердішу їжу. І так і всі ми. І якщо ми хочемо йти правильним духовним життям, неодмінно будемо знати, що будуть випробування нашого життя. І всі ці речі якось потрібно пережити, пройти, і тоді буде успіх. Дуже виразною рисою нинішньої молоді є навіть уже хвороблива залежність від сучасної техніки. Це планшетів, гаджетів, мобільних телефонів і інших речей. Буквально стоячи на літургії, стала така картина, таку картину тепер можна споглядати вже неодноразово. Молоді люди, а то й дорослі, просто гортають собі сторінки соцмереж. Чи при літургії, при молитві з Богом, коли ти можеш найтісніше з'єднатися з Творцем, чи потрібно ще щось? Як взагалі, що з цим робити? Мені дуже сподобалася вивіска на одному із київських храмів. Написано, ті телефони, які під час богослужіння будуть там дзвонити, будуть неодмінно викупані у святій воді. Ну, це така, якби... Скажімо так, трошки анекдот такий, так, случай анекдотичний. Насправді ж, для того, щоб спілкуватися з Богом, нам не потрібні якісь такі речі. І ці всі засоби можуть бути використані, але вдома. Коли вас цікавить ті чи інші питання, дуже зручно отримати часом настільки поглиблену відповідь, що не від кожного священника отримаєш. І дуже хороші священники, проповідники в багатьох соцмережах викладають ті чи інші думки по тим чи іншим питанням. Це корисно. Але на богослужінні цього робити категорично не потрібно. Дуже бажано взагалі, в кращому випадку, на беззвучний поставити режим свій телефон. І це дуже бажано робити. Як молоді, так і старшим людям. Бо частенько старші люди цього не вміють робити. І телефони сотрясають храм під час тих чи інших сакральних моментів. Або повністю вимкнути телефон, ви прийшли на спілкування з Богом. Ви прийшли на те спілкування, яке найголовніше в вашому житті. І використати його якомога краще і якісніше. І тоді воно буде мати свої плоди. Інакше, якщо ви зверхні приходите на ті чи інші навчальні процеси, ви не будете мати успіху. Чи це навчальні, чи професійні напрямки. Якщо ви не почуєте вашого технолога, чи вашого інженера, чи майстра в тих чи інших порадах по використанню техніки, чи якихось станків, ну ви просто не зможете правильно використовувати їх для повноцінного робочого навантаження. І так і в духовному плані. Якщо ви не зможете правильно себе задіяти в храмі, а будете шукати тільки якогось такого заняття часу вашого вільного, ну, краще, можливо, тоді і не потрібно йти в храм, якщо займатися чимось іншим. І будьте уважні, і інших не дратуйте цим, і інших не відволікайте від молитви, коли там мерцають монітори гаджетів чи телефонів. Без особливої потреби не користуйтеся гаджетами в храмах. Ви прийшли до Бога. Не нівелюйте або не зменшуйте силу уваги на вас, Божій благодаті і особисто Господа нашого. Час ефіру нашої передачі добігає до свого завершення. Ми дуже вам вдячні, отець Василій, за розлогу бесіду. Сподіваємося, що продовжимо цю тематику ще й в наступних ефірах. Ну, але на сам кінець хотіли попросити вас звернутися до молоді, а також до всіх, хто нас дивитиметься, зі словами побажань. Ну, бажаємо, в першу чергу, щоб ви не нехтували тим, що, як часто називають релігії, традиційними. Там не тільки традиція, там і життя. І знайдіть для себе можливість існувати в церкві. Це може бути просто, як хорошого молитовника, який розуміє, про що йдеться в богослужінні. Це може бути і той людина, яка допомагає священнику, чи тим людям, які в церковному колі допомагають в релігійному і формуванні громадського життя релігійного. І старайтеся ви особисто знайти для себе шлях. І в цьому плані шукайте хорошого тлумачення релігійного життя,
в хороших проповідників, якщо вас це можуть вам припіднести батьків, своїх батьків. І цей напрямок життя допоможе вам зовсім по-інакшому пройти ваше життя без якихось яскравих і болячих помилок. Бо життя з Богом, воно благословенне. І не залиште себе обділеними цієї благодаті. Цього вам від душі бажаю і вам, і вашим батькам. Ну, а вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що телепередачі «Духовне джерело» ви завжди можете переглянути і в записі на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії «Синопсис ТВ», що на Ютубі. Також просимо вас надсилати свої запитання та побажання щодо нових тем за електронною адресою, яку ви час від часу бачили на своїх телеекранах. Ніколи не бійтеся переосмислювати своє життя і допомагати в цьому іншим. Усього вам найкращого, до наступних зустрічей в ефірі!